Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Плюс 1110 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже 532 090 загарбників. За вчора на металобрухт також відправлено 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем та 25 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші ППО приземлили 15 ворожих безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога і 4 крилаті ракети. Ворог посилив тиск на Торецьк, зумівши захопити Шуми. Про таке пише портал Deep State. Останні дні район селища Північне став новою вкрай гарячою точкою. Достеменну причину провалу оборони поки що невідомо. Втім, станом на кінець 21 червня росіяни ще просунулися вздовж вулиці, яка паралельна залізниці. Окрім того, противник зайняв село, насосну станцію та відвал. Окупанти будуть намагатися розвинути тактичний успіх, стягнувши додаткові резерви в даний район. Їх мета очевидна – зайняти Торецьк, йдеться у повідомленні. Двоє загинули і ще троє поранені. Російські загарбники били по Селидовому на Донеччині. На місто скинули керовану авіабомбу, звітував очільник регіону Вадим Філашкін. У зоні ураження опинилася житлова забудова, пошкоджені 5 висоток, 6 приватних будинків і автомобіль. Постраждалих відвезли до лікарні Покровська. Декому надали допомогу на місці. Загалом протягом доби окупанти вбили 5 жителів області. Ще 11 поранили. Забрали 2 поранених, направляємось до лікарні міста Покровськ. Попередьте диспетчера про те, що веземо 2 поранених, один в тяжкому стані. Знищили спостережний пункт і місце базування росіян. Третя штурмова бригада показала відеороботи своєї артилерії на Харківському напрямку. На цих позиціях ворог готувався і накопичував сили для подальших штурмів. Окупантів випалили з посадки, зокрема, влучанням касетних боєприпасів. Такі були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми продовжуємо наш ефір. Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт».